У Середземному морі звільнили корабель із українським екіпажем, який захопили мігранти. Троє наших співвітчизників у безпеці. Про це повідомили в МЗС. Нагадаю, минулого тижня торгівельне судно врятувало близько сотні біженців, які дрейфували на човні. Коли нелегали дізналися, що баржа прямує до Лівії, взяли в заручники кількох моряків і зажадали від капітана змінити курс на Італію.